Новенька плитка замість розбитого асфальту, декоративні огорожі та зручні лавочки біля під'їздів. У Дніпрі триває програма Геннадія Гуфмана «Соціальна реконструкція», а проєкт «Двори для життя» – важлива її частина. Півсотні міських багатоповерхівок отримують оновлену територію. Пані Лариса, голова ОСББ на проспекті Героїв, розповідає, біля їхнього будинку вже укладають плитку. Дом дуже великий і своїми силами ми дійсно навряд ли б змогли б зробити. Хотілося б дійсно ці заборчики красиві, цвіти, дерев'я. Старі дерев'я б поубирати, а нові насадити і привлечь жильців к тому, щоб красота була. Проєкту вже 3 роки. За цей час встигли облаштувати декілька сотень прибудинкових територій. Для початку жителів запитали, як вони хочуть змінити свій двір. Потім розпланували, що, коли та як робити. Тут був асфальт поломаний, такий, лужи стояли, тротуарів взагалі не було. Когда предложили вот это сделать, как раз тут у нас совпало, что дорогу делали, сделали асфальт вот этот, положили, и после этого стали благоустраивать дом. Плитка нормально держится, не скользила, мы боялись, что она будет скользить зимой, ничего она не скользила, ничего не вылущилось. Цього року планують облаштувати близько 200 дворів. Радует, что люди меняются. Ведь проект «Дворы для життя» – это не про плиточку, не про лавочку, хотя и это немаловажно. Проект «Двори для життя» в первую очередь – это реконструкция добрососедского отношения с людьми. Это реконструкция отношения людей, небезразличного отношения людей к тому, что их окружает во дворе. За 3 роки дії програми Геннадія Гуфмана «Соціальна реконструкція» до неї долучилось 30 тисяч людей. Вони стали більш дружнім та активним співтовариством. Ініціативі потроху вдається повернути соціальний оптимізм у наше суспільство, що і є головною метою програми, вважає її автор Геннадій Гуфман.